За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що потрібно для щастя? Мамо, тата, браті, сестри. Що є у кожного чоловіка – це діти. Що в тебе є для щастя? Тільки мама і папа. У мене є друзі. Дом. А якби твій дім зник? Жили б на вулиці, грязні були. Я би себе плохо чувствував. Не хотілося б жити. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Стати їм другом. Якийсь одяг приносити. Приложити якусь вкусняшку. Хто має цим людям допомагати? Зрослі. Це може бути любой. Всі люди, які є на землі. Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви? В Луганской области от линии фронта продолжают отводить военную технику. Сегодня в тыл вывозят минометы. Отвод фиксируют представители ОБСЕ. Уже на следующей неделе этот процесс должен стартовать и в Донецкой области, причем сразу на трех направлениях. Каких, узнавал Ростислав Сысоев. С огневой позиции убирают миномет «Василек». Калибр 82 миллиметра. Для пехоты это смертельное оружие, говорят военные. Стреляю кассетами в складе 4 мин. Швидкострельной стрельбы до 70 пострелов в хвилину. Эти минометы здесь больше не нужны. Режим тишины на передовой соблюдается. Орудия грузят в машины и везут в тыл. Сегодня из Крымского увезли 4 миномета. Это еще один шаг к долгожданному миру, говорят на передовой. Сказать честно, уже хочется, чтобы наступил мир и не гинули хлопцы. Чтобы уже какой-то был порядок. Технику отводят на 15 километров, как прописано в Минских договоренностях. Колонну сопровождают наблюдатели ОБСЕ и военная служба правопорядка. Следят, чтобы отвод обошелся без ДТП. Самое наиголовнейшее, чтобы люди и техника пришла. Люди живі, все здорові, ніяких аварій. На отвод мінометів є 3 дні. Крім Кримського, орудія увезуть із інших гарячих точок Луганської області. Але в випадку атаки противника пушки швидко повернуть назад, предупреждають військові. Та техніка, яка відведена в запасні райони, в ці визначені райони, хлопці там займаються бойовою підготовкою, шліфують свою майстерність, тобто, щоб не втратити свої навички. І, говорю, не дай Бог, щось десь відбудеться, ця техніка вся буде повернена. Там, где она нужна. По словам армейцев, отвод техники пока проходит по плану и без происшествий. А на следующей неделе начнут убирать танки, артиллерию и минометы от линии соприкосновения в Донецкой области. Там сразу 3 рабочих фронта – в районе Горловки, Донецка и Мариуполя. Ростислав Сысоев, Богдан Стрелец, Андрей Лыс. Специально для телеканала «Донбасс».